Усім привіт! Мене звати Даша, я навчаюсь в фармацевтичному факультеті на відборі здравотницькі помоцки. Перший рік – бакалавр. Я обрала цей відбір, тому що я дуже хотіла потрапити у світ лікарні. Тобто ви потрапляєте в таку як підземелля, і ви бачите, як це все працює всередині. Це не те, що ви там прийшли в лікарню і там прийшли, добрий день, там мене те болить, і все. Ні, ви там знаєте, як працює обладнання, як з ним працювати, як його обробляти. Це неймовірно, це зовсім інакше. Ви не уявляєте, що це. Рекомендую саме цей відбір, тому що це щось нове, це оригінальне, це зовсім інше. Такого ви ще не бачили.